Рівно опівночі вони зникли з ефіру. Три телеканали NewsOne, ZIK та 112 Україна припинили своє мовлення на 5 років. Напередодні пізно ввечері Рада національної безпеки та оборони ввела персональні санкції проти їхнього власника, народного депутата Тараса Козака. А президент негайно підписав цей документ. Це рішення викликало цілу бурю обговорень і у політикумі, і у медійній сфері, і у соціальних мережах, адже закриття одразу 3 мовників – це безпрецедентний випадок, і реакція на нього дуже різна. Хтось підтримує, хтось засуджує. Ми покажемо всі думки. А поки Ірина Розова розкаже, що власне відбулося. Ось така однакова картинка. Генератор кольорових смуг тепер замість ефіру 3 інформаційних українських телеканалів. 112, ZIK та NewsOne одномоментно опівночі припинили мовлення. А все тому, що напередодні пізно ввечері Рада національної безпеки та оборони запровадила персональні санкції проти власника цих 3 телеканалів – народного депутата Тараса Козака. А вони передбачають блокування персональних активів. А це, окрім каналів, ще й інший бізнес. Термін дії – 5 років. Секретар РНБ прокоментував це рішення сьогодні. Із 19 членів Ради нацбезпеки і оборони 17 проголосувало за, один член Ради нацбезпеки і оборони утримався і один знаходиться в відрядженні. Рішення прийнято, відповідний указ президента розташований на сайті президента. Всі бажаючі можуть ознайомитися з відповідними рішеннями Ради нацбезпеки і оборони. Ось цей указ на сайті президента. Персональні санкції проти Тараса Козака, про які йдеться в документі, ввели через схеми начебто поставки вугілля з ОРДЛО. Володимир Зеленський документ підписав, чим і ввів у дію. Пізніше прокоментував це рішення постом у Фейсбуці. Колегіальне та юридично мотивоване рішення про санкції щодо фізичної та юридичних осіб ухвалено одразу після того, як були зафіксовані та обговорені конкретні підстави для цього. Вдячний членам Ради національної безпеки і оборони за відповідальну та швидку реакцію. Швидкою стала й реакція суспільства на це рішення, однак діаметрально протилежною. Загалом закриття одразу 3 мовників – це безпрецедентна подія не лише для України. Так кажуть у Національній спілці журналістів. Там рішення РНБО засуджують. Одна справа, коли Україна в законний спосіб обмежує і забороняє трансляцію російських телеканалів, які знаходяться в російському правовому пропагандистському полі, а інша справа, коли застосовувати ось такі санкції обмеження до українських телеканалів. У багатьох були питання до юридичних тонкощів указу. На Банковій пояснили, вони спиралися на постанову Верховної Ради ще 2018 року за часи президентства Петра Порошенка. Пізніше це підтвердив і міністр внутрішніх справ. Це рішення ґрунтується на постанові Верховної Ради України, яку було прийнято ще в жовтні 2018 року. Матеріали, надані Службою безпеки України, які лягли в основу рішення РНБО, є цілком достатніми та вичерпними. Я хочу застерегти. Не треба плутати поняття «свобода слова» з антиукраїнською діяльністю за гроші держави-агресора. Представники медіахолдингу із цим категорично не згодні. І вже заявили, що позиватимуть до суду, а рішення вважають політичною розправою. Ми оцінюємо це рішення РНБО і президента Зеленського як політичну розправу над небажаними ЗМІ. Телеканали 112 Україна, NewsOne і ZIK боротимуться за своє право мовити для українців, поширювати правду серед громадян та бути в ефірі щодня. Попри заборону телеефірів, канали продовжують мовлення в Ютубі. Але і воно під загрозою. В Міністерстві культури вже заявили, що направлять американські компанії звернення, аби канали заблокували й там. Ірина Розова, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер.